Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитеся програму «П'ятниця вечір». Сьогодні у нас в гостях, як завжди, прекрасна, цікава людина. Знайомтесь, Олександр Драган. Олександр Драган народився в 1981 році у селі Балинці Снятинського району Івано-Франківської області. Закінчив два факультети – диригентсько-хоровий та оперно-симфонічний Львівської консерваторії, аспірантуру. З 2008 року – художній керівник і головний диригент камерного оркестру філармонії. З 2009 року – призначений директором Хмельницької обласної філармонії. Одружений, дружина за фахом – художник, виховують донечку Соломію. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександре, я знаю, що сьогодні розпочався у Кам'янці-Подільському фестиваль оперного мистецтва, класичної музики, міні-опера. І обласна філармонія Хмельницька виступає співорганізатором цього фестивалю. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю подію. Чому відбувається цей фестиваль, яку мету він несе, і взагалі, як на Хмельниччині це вперше відбувається? Дякую за запитання і за запрошення. Ви знаєте, це дуже неординарна подія, цей фестиваль Кам'янці-Подільському. Тому що я так деякий час спостерігав за діяльністю такого мистецького об'єднання «Секвенція», яке організували Олена Лютаревич і її сестра Інга Лютаревич. Це два кам'янецькі музиканти. І це унікальна форма організації людей, які на ентузіазмі, на професіоналізмі, на любові до музики, до мистецтва роблять дуже гарні речі у своїх містах. Бо у нас, як правило, мистецтво, особливо класичне, асоціюється з державною підтримкою, з якимись такими інституціями, як філармонія, як театри. І щоб люди десь самі спонукали до дії оточуючих до музикування, це дуже рідкісне явище. Натомість воно дуже поширене за кордоном. От я щойно повернувся зі Швейцарії з гастролі, ми співпрацювали там з місцевим оркестром, то в оркестрі грає десь близько 40 людей, не музиканти. Лікарі, юристи, бізнесмени, мер міста грає в оркестрі, до речі. І ці люди не отримують грошей за то, ці люди отримують задоволені. Вони навпаки самі ще фінансують, щоб цей оркестр функціонував. І запросили нас до співпраці, наш камерний оркестр. Так от ці пані кам'янецькі щось подібне проводять в Кам'янці-Подільському. Тому ми дали їм до розпорядження симфонічний оркестр наш. Не тільки дали, вивчив наш диригент оперу «Тоска» складнюща. Uh-huh. Музика складнюща, опера – це вже 20 століття, це Пучині, це дуже непроста музика. Тим не менше, ми справилися з цим завданням, і проєкт дуже успішний. І на наступний тиждень буде гала-концерт всіх учасників фестивалю, де будуть брати участь як співаки з Італії там, чи з Грузії, так і кам'янець-подільські музиканти, також з нашим симфонічним оркестром. Тому, я думаю, такі ініціативи варто підтримувати і варто їм допомагати. Я думаю, що це прекрасне дійство. Нас чекає протягом липневих днів, з 3 по 11 липня буде відбуватися ця культурна подія в нас в області. І крім того, що передбачені відкриті майданчики, де буде виконуватися наживо класична музика, я думаю, що багато поціновувачів класичного мистецтва отримують такий підзаряд на довгий час, якого має вистачити. Скажіть, як ви ставитесь взагалі до музичних експериментів, до поєднання сучасної музики і класичної, змішання різних стилів? Моя думка постійно трансформується, бо ми живемо в такому часі інформаційному, в часі, де все дуже так бурхливо, де все дуже динамічно. І коли я вчився в консерваторії, для прикладу, і був в середовищі здебільшого академічних професорів, людей десь трошки старшої генерації, людей, які мали певні принципи високі, естетичні. Я десь був більш сповідувачем того. Консервативним. Того, так, підходу. Але я вам скажу так, вже будучи студентом, я одного разу організував такий проект «Мистецтво молодої еліти». Тобто ми, консерваторські студенти, грали симфонічним оркестром для студентів університету Франка в актовій залі. І я зрозумів, якщо ми будемо грати виключно класичний репертуар, або будемо грати великі симфонії, або будемо грати якісь такі, ну, всі опери, цілі опери, наприклад, то ми можемо цих молодих людей просто відштовхнути від високого мистецтва. Тому і ми цей проект тоді втілили життя такими легкими творами, коротенькими увертюрами, там популярними якимось тою музикою з мобілок, як тоді модно було називати. І тепер вже працюючи в філармонії, я також розумію, що якщо ми будемо виключно в метеликах, фраках і ще парики, не дай Боже, одягнемо, і при свічках, то це буде дуже вузьке коло людей, яке це буде цікавитися. І в той же час я бачу, як ми з симфонічним оркестром почали грати там
симфорок, симфоджаз, як ми почали грати музику Голлівуду, навіть там показуючи титри на екрані, як ми почали грати українську естрадну музику в виконанні симфонічного оркестру з нашими солістами, ми бачимо, що воно розширює коло слухачів. А основна мета яка? Показати, що є симфонічний оркестр. Показати, що взагалі є так... зацікавити до теми мистецтва. Так. До речі, минулої п'ятниці в нас в гостях був Сергій Присяжний, лідер гурту «Моторола», і він поділився своїми творчими планами. І я думаю, що це дуже гарна ідея створити програму спільно з гурту «Моторола» і з козаками Поділля, а друга частина – це з симфонічним оркестром. Як ви сприймаєте таку ідею і наскільки вона придатна до життя? Ну, мені тяжко зараз уявити, як воно буде виглядати з козаками Поділля. З симфонічним оркестром – окей, тут без проблем. Досвід світовий нам в цьому тільки допомагає. Якщо це зроблено зі смаком, якщо це зроблено на якомусь такому професійному рівні, воно буде мати тільки схвальні відгуки. Якщо це буде креативно, якщо це буде цікаво людям, якщо це притягне молодь до філармонії, то я тільки цьому буду всяко сприяти. Ну, скажу вам, що симфонічним оркестром, звісно, ми це зробимо, і це не буде для нас складати труднощів. Ми плануємо наступному сезоні з симфонічним оркестром дві оригінальні програми, з того, що ви кажете, експериментів. Так. Ми будемо з одним київським гуртом, який дуже добре грає парафрази на Металіку, тобто не те, що парафрази, він буквально дублює композиції, рокові композиції гурту «Металіка». Вони у нас виступали минулого року, і зараз вони запропонували з нашим оркестром зробити ту програму, яку «Металіка» грала симфонічним оркестром. Чому ні? Зараз, до речі, це дуже популярна тема, тому що більшість симфонічних оркестрів філармонійних, от харківський, до прикладу, львівський симфонічний оркестр, вони якраз вдаються до цієї теми. Вони приїжджали до вас, верніше, у нашу філармонію Хмельницьку, ви їх приймали, і прекрасні концерти, які користувалися попитом, заповнена зала, і переважно молодими людьми заповнена. І відчувалося, що люди і молодь справді саме до живого такого виконання, до такого звучання. Мистецтво взагалі не терпить якоїсь такої, знаєте, закритості. Якщо мистецький колектив чи мистецька установа, чи просто митець є замкнутим, то воно не сприяє для розвитку. І, звісно, ми мусимо бути відкриті для суспільства, ми мусимо бути відкриті для найрізноманітніших форм музикування, тому що це нам тільки додасть. А які сюрпризи готує обласна філармонія на наступний концертний сезон для хмельничан і гостей міста? Один я вже вам привідкрив. Так, а ще на рахунок «Металіки». Є амбіція зробити, якщо про симфонічний оркестр продовжити тему, є амбіція зробити «Скорпіонс» програму. Ту знамениту, яку вони виконували багато разів в багатьох містах з симфонічним оркестром. Є вже нотний матеріал. У нас є співаки, такі як Сергій Іваскевич, як Віктор Шейда, які справляться з вокальним матеріалом, оркестр справляться без проблем з музичним матеріалом, диригентів у нас більш ніж достатньо філармонії, тому є амбіція цей проект втілити. Ми хочемо філармонію Тоску показати для хмельничан, бо в Кам'янці вона окей, пройде, але наші поціновувачі, наші глядачі постійно мусять це також побачити. Пізніше у нас є ще одна задумка. У нас буде продовжуватися проект «Музика для вагітних», у нас буде продовжуватися проект «Музика дитячої філармонії». І ми зараз починаємо, от сьогодні ми буквально вже напрацювання всі зробили, щодо початку діяльності «Мій перший концерт». Тобто ми робимо програму для дітей від 1 до 3 років. Я бажаю тільки вам натхнення, наснаги, щоб вона втілювалася. До речі, у нас буде ще один цікавий проект. У нас буде диригент зі Швейцарії, яким ми щойно гарно співпрацювали, будучи там в них гостях, Марко Мюллер. І він буде робити програму «Популярна музика 19-го і 20-го століття». Тобто популярна музика 19-го століття – це оперетти, легкий жанр на той час, і ми будемо виконувати музику Ельгара, Штрауса, Кальвіна. А музику 20-го століття, то він буде грати рок-балади, буде грати джазові, там, Дюка Еллінгтона, наприклад, композиції, буде грати композиції там, тих ж Скорпіонс, Ролінг Стоунс, Бітлз, тих всіх відомих гуртів. І ми робимо таке оригінальне дуже поєднання популярних хітів у виконанні симфонічного оркестру на протязі 2 століть. І, я вам скажу, в Швейцарії ці концерти проходили просто на ура. Їх люди сприймали з великим захопленням. Я думаю, що наші відвідувачі також зацінять ці наші новаторства. А що ви слухаєте з сучасної музики? Що вам подобається? Який матеріал музичний? Дуже різний.
Я взагалі-то прихильник української музики сучасної, якщо говорити так, як виконавець. От як диригент я люблю виконувати українську музику. А слухати в побуті можна будь-що. Ми дуже багато слухаємо Квітку Цісик, наприклад, десь в Авті, коли їдемо, чи вдома на дозвіллі якомусь. Дуже багато слухаємо джазових композицій також. Просто для задоволення як фон, бо класичну музику як фон я собі не можу дозволити слухати, бо вона мені тоді відволікає від всього іншого. Класичну музику я займаюся професійно, так, а так. Як фонова музика, то от такі. Люблю, якщо бути до кінця відвертим, дуже люблю братів Гадюкіних. Також вони займають чільне місце. Люблю цей альбом Тараса Чубая «Наші партизани». Ми говоримо про музику, звичайно, що це як основна ваша і діяльність, і вже частина велика вашого життя. Але, звичайно, що без літератури неможлива повноцінна особистість. Що ви читаєте? Так само ваші вподобання в літературі, можливо, проза, поезія, жанри, які вам найближче до душі? Ну, тут також це вічний процес, це такий перпетум мобілі, це про постійний рух, тому що тут не можеш сказати, сьогодні одне щось подобається, завтра щось інше. Звичайно, студентом я читав тільки класику, вчився у консерваторії, слухав класичну музику, читав класику, там, романтичних європейських, як правило, письменників. Зараз мені більше до вподоби те, що твориться в українській літературі. Коли Україна якось виглядала така немічна на світовому рівні, як держава, її представники не були тими людьми, які би були репрезентантами держави у світі, то письменники це робили просто, ну, я не знаю, вони це робили, вони наскільки в себе цю нішу взяли презентувати державу у світі, і вони витримали цю планку, і вони зробили в великій мірі підготували той ґрунт, який пізніше вилився в Майдан. Тому що, наприклад, Юрій Андрухович 2 роки підряд ставав найбільш читабельним, найбільш перекладаємим іноземним письменником в Німеччині. Це тяжко собі уявити. Щоб хтось там з українців удостоївся такої честі десь на Заході. Там Забужку, музей покинутих секретів, в 11-му році, здається, вона вийшла, перекладені на всі мови, в тому числі на російську, і вона дуже велика, не дивлячись там, все ж таки, тематика УПА, вона дуже великою популярністю користувалася в Росії. Ясно, там чуть не на межі сам видава і підпільного... Взагалі, сучасні письменники багато уваги приділяють цій темі. Так. Та, і ця тема дуже цікава, якщо чесно, будучи народженим в Західній Україні, я це все чув з переказів, чуть не на межі легендарності якоїсь. І тепер, коли є можливість, я не вірив, що це може бути так літературно цікаво подано, я мріяв тільки про це. До речі, я знаю, що ви особисто знайомі з Кокотюхою, письменником, і його роман «Червоний» теж присвячений цій темі, і та, побудований ну, для на мене основі відкриттям став якраз Андрій, ну, в цьому сенсі, тому що він це робить, от, на відміну від Забужку, та? Він це робить більш доступно, більш так, не дуже так авангардово, не дуже так глибоко і інтелектуально, він це робить більш на широкого слухача, але не спускається до якогось рівня там попси. В нього все ж таки це твір художній, високохудожній і дуже цікавий. І ці сюжетні лінії його таким детективній такій формі він це пише. Шановні друзі, сьогодні наш гість пропонує для прочитання у вихідні книгу сучасного українського автора Андрія Кокотюхи «Адвокат з Личаківської». Андрій Кокотюха кілька років поспіль входить до топ-10 авторів, чиї твори є лідерами продажів в Україні, за що відзначений титулом «Золотий письменник». Ретрокнига «Адвокат із Личаківської» переносить читача на початок ХХ століття, а саме у 1908 рік, та розповідає про молодого киянина Клима Кошового, який дивом вирвався з тюрми і тікає від переслідувань царської влади до Львова. Але й тут його заарештовує поліція біля тіла відомого адвоката Євгена Сойки. Покійний мав у місті сумнівних друзів та могутніх ворогів – самогубство чи вбивство. Пошуки істини водять Кошового темними лабіринтами львівських вулиць. Львів у книжці зображений колоритно, його можна вважати повноцінним героєм. Познайомилися ми через Фейсбук, я його запросив сюди, він зробив презентацію своїх нових книжок, бо він зараз пише цикл книжок про Львів. Вже дві вийшли, «Адвокат з Личаківської» і «Привид з Валова», я їх от прочитав недавно, ну дуже цікаво. Якщо ми будемо говорити ще про один прояв мистецтва сучасного – це кіно. І я знаю, що ваше вподобання за останній період, ви сказали про те, що вразив вас фільм «Поводир».
Ну, ви знаєте, що він багато критики зараз зазнає, на жаль. Mm-hmm. На жаль, щось так нам притаманно українцям критикувати. Я би хвалив, що є свої, бо порівняно з тим, що було в кінематографі там 90-ті роки, чи там перша половина 2000-х, то це, напевно, великий крок все ж таки вперед. Близьке там все, і те, що це музика, і це, що через призму музикантів подається якась та незламність. Шановні друзі, сьогодні наш гість пропонує до перегляду у вихідні фільм «Поводир» або «Квіти мають очі». А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Стрічка українського режисера та сценариста Олеся Саніна «Поводир або квіти мають очі» вийшла у прокат 2014 року. Події фільму відбуваються у 30-х роках. Вперше в Україні до участі у кінопроцесі було запрошено близько півсотні незрячих людей. У кінофільмі також знімалися справжні лірники та кобзарі зі Львова, Сумщини та Луцька. До речі, режисер Олесь Санін сам є кобзарем. Існує спеціальна версія стрічки з тифлокоментуванням для незрячих людей. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голівудського кіно. Знято за реальними фактами та свідченнями. Головним гаслом фільму є фраза «Заплющ очі, дивись серцем». Перше, що там дуже цікаво передано дух Харкова. Дух Харкова від кінця 20-х, початку 30-х років, який дуже мало де зберігся. Бо оскільки оте розстріляне відродження і майже всі ті живі носії тої культури, особливо яка там була, були знищені. І це дуже так опосередковано десь там в творчості Курбаса і передано там нащадках, чи там Валер'яна Підмогильного, чи інших там якось воно описано, то тут, мені здається, все ж таки режисер зумів віднайти оту струну і показати ту культуру того міста, от показати його особливості, які були, бо там же ж було зароджено величезна кількість авангардних течій мистецьких, не тільки літературі. Харків – перша столиця України. І, крім того, там якось так було от зібрано, дуже герметизовано, якось дуже цікаве мистецьке середовище, поки його не в один момент практично всього не знищили. Я думаю, що це велика заслуга режисера в цьому. Але, до речі, багато дуже зйомок відбувалося на Рівненщині цього фільму. Я навіть того не знав. І друге, що от головного героя, не одного з головних героїв цього хлопчика, який говорить з акцентом українською мовою, ніби іноземець, грає такий Грін, а його мама Соломія Сорока-Скрипалька, українського походження, яка живе в Америці, донька Богдана Сороки-художника і внучка Катерини Зарицької і Михайла Сороки, який підняв Норильське повстання. Це унікально просто. Символічно. Так, Катерина Зарицька – це та, яка була зв'язковою у Шухевича. А її чоловік Грин, він же, його коріння з Одеси, але він же народжений в Америці, то це їхній син, грає оцього хлопчика. Так. А вони в нашій філармонії виступають 12 липня з благодійне. Вони опікуються сім'ями, дітьми, батьки яких загинули в АТО. І вони приїздять з Америки в Україну і грають безкоштовно концерти, і записують диски, і всі кошти від реалізації мають декілька сімей в Україні, яким вони допомагають. Дві сім'ї живе в Хмельницькій області. Прекрасно. Так. Ви знаєте, бачите, так все сходиться в одну точку. І не випадкові такі зустрічі, і не випадкові такі пересікання ліній життєвих і долі людей, героїв от тих самих книг і фільмів і так далі. Я вам на завершення, мабуть, скажу таку річ, що от, подорожуючи багато, гастролюючи за кордоном і дивлячись на ті реалії, які відбуваються сьогодні в Україні, я думаю, нам треба брендувати державу. Тобто нам треба створювати свої бренди, щоб бути конкурентно спроможними у світі. Чому ми можемо бути оригінальні і самобутні? Це тільки культура. От якщо ми ці пласти, які в нас є, які ніде не мають аналогів, переродимо в якийсь якісний культурний продукт, то це може бути дуже велика інвестиція, яка буде давати нам дохід. Дорогі друзі, я дякую вам за увагу. Наша програма підійшла до завершення. І я бажаю вам, і я думаю, спільно з нашим гостем, вивчати українське, слухати українське, читати, дивитися і сприяти всіма можливостями розвитку всього українського. Я думаю, що у нас прекрасне майбутнє, а я вам бажаю гарних, веселих, спокійних, затишних вихідних і до наступних зустрічей. Вам дякую за увагу і за прекрасну розмову змістовну. Дякую. Дякую.